злучені і шукають того єдиного і неповторного. Наскільки часто ти ходиш на побачення? Декілька разів на тиждень. З різними чоловіками це зустрічі по 15 хвилин, зрозуміти, це моя людина чи не моя людина. Я не знаю, як вона може за 15 хвилин вирішити, чи це її людина, чи це не її людина. Скільки вже ти так ходиш? 2 роки. Це ж як сильно вона хоче вже заміж, що 2 роки вона бігає по побаченням. У мене було більше 100 побачень. Ого. Тебе не узнають? Ні. Я в шоці, правда. У мене аж дар речі відпав, чесне слово. А де ти їх знаходиш? На сайті знайомств. Наскільки я знаю, на сайтах знайомств там одні маніяки і якісь так. Неадекватні люди сидять. Поки що так. Був секс на першому побаченні? Так. Ходить кожен день на побачення, ще й може переспати на першому. Це взагалі пі***. Саша мені нагадує дівчину легкої поведінки. Саш, покажи, будь ласка, свій профіль на сайті знайомств. Добре. Ну, такі сексі фоточки. Що видно, ти? Що ти в активному пошуку. Так. Вона там напівоголена, показує свої всі частини тіла. Ой, знайшли на що ойкати. Я впевнена, що в них самих в інстаграмі там поярче фото. В чому шарм цих побачень? Що тобі в них так подобається? Те, що це щось нове. Ти нібито завжди на якомусь букетно-конфетному періоді з чоловіком знаходишся. І, можливо, зустріч може стати чимось на все життя. Але не стає. Але не стає поки що. На сайтах знайомств чоловіки шукають одне – короткі знайомства для того, щоб отримати коротке задоволення і все. Ну, це скільки ходить на побачення і не можна вибрати собі. Не боїшся, що так ходиш, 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 і в ітогі ти останешся 40 років одно? Ні. Года йдуть, ми старі, дівчатки. Всі їхні обурення мені не до чого, що я маю вийти заміж за першого зустрічного. Які в тебе критерії при виборі чоловіка? Мені потрібно, щоб у нього був такий ж вільний графік, як і у мене, щоб ми могли разом подорожувати, не чекати вихідних, щоб піти в кафе. Тобто тобі потрібно, щоб він був багатий і вільний? Точно не нижче рівня, ніж я. Мені здається, вона шукає собі просто якогось багатого мільйонера, папіка. Я не бачу нічого дивного в тому, якого партнера шукає Олександр. Та якщо навіть такі активні пошуки не мають успіху, можливо, жінці варто змінити підхід. Наприклад, знайомитися не в інтернеті. Або замість коротких побачень давати чоловікам більше часу, аби краще дізнатися одне одного. А от інші матусі, схоже, мають дещо застаріле уявлення про стосунки та про життя молодої активної жінки. Коментарі, що в 40 років вона буде стара і вже нікому не потрібна, начебто з минулого століття. Наш світ змінюється, як і уявлення суспільства про вік, про стосунки. І кожна людина вправі будувати союз з тим, з ким хоче. І тим паче в тому віці, в якому хоче.